цьому році нам вдалося виконати роботу на суму 4,5 мільйона гривень. Це від основної суми фінансування, це приблизно 5%. 5%. І все, більше коштів не виділялося, тому сьогодні роботи більше не проводилися на цьому об'єкті. Але ми всі знаємо про те, що приїжджав міністр Квіташвілі, і наскільки мені відомо, то на сьогоднішній день є рішення про те, що добудова перинатального центру буде проводитися наступний рік, і фінансування буде з державного бюджету, а це приблизно 130 мільйонів нам потрібно, щоб завершити повністю будівництво перинатального центру.